близько 500 000 ось таких автівок на реєстрації європейській ввезено на територію України і досі не розмитнено. Вартість коливається від 3, 5, 7 до 10 тисяч доларів на кожен смак для кожного гаманця. Власники таких транспортних засобів вигадали сотні схем, як можна потрапити на територію України і, користуючись недолугими нормами закону, залишати ці транспортні засоби в стані нерозмитнених. Прогалини в законодавстві створили величезну проблему для всіх. І для власників транспортних засобів, і для нас, звичайних водіїв, які зустрічають ці автомобілі на дорогах, які не зареєстровані, які не можуть бути застраховані, які використовують дуже часто в скоєнні різних злочинів. Тому нам разом потрібно вирішити цю проблему раз і назавжди. Отже, разом з колегами в парламенті ми розробили законопроект, який спрощує систему оформлення таких транспортних засобів, лібералізує вартість за розмитнення таких транспортних засобів. І саме головне, цей законопроект комплексно вирішує проблему євроблях як для власників транспортних засобів, так і для держави. Для спрощення розрахунків платежів за розмитнення транспортного засобу ми беремо до уваги лише три компоненти. Це об'єм двигуна, вік транспортного засобу і тип пального. Цим простим калькулятором ми виключаємо визначення вартості автомобіля. Тобто не залишаємо місця для маніпуляцій і корупційних схем. За нашими попередніми розрахунками, вартість розмитнення таких транспортних засобів буде становити приблизно 1000 євро. Оскільки бюджетом було не передбачено надходження від розмитнення ось таких транспортних засобів, цей законопроект працює на поповнення бюджету, суттєве поповнення бюджету, і кошти від розмитнення цих транспортних засобів ми пропонуємо направити в першу чергу на боротьбу з наслідками ковіду і на вакцинацію українців. Якщо брати до уваги дані статистики, і всі транспортні засоби приїдуть для того, щоб розмитнитись і оформитись, надходження до бюджету може сягати 10 мільярдів гривень. Даний законопроект і шлях для розмитнення стосується лише тих автомобілів, які потрапили на територію України до 31 грудня 2020 року. Ми, звичайно, зможемо попрацювати з громадськістю, з громадськими організаціями, з активістами і внести ті правки між першим і другим читанням, які зроблять цей законопроект досконалим. Ми добре розуміємо, чому українці так сильно полюбили автівки на євро-номерах. Але після ухвалення закону протягом 6 місяців вам потрібно приїхати і розмитнити та поставити на реєстрацію, українську реєстрацію, ці автомобілі. Адже після завершення цього пільгового періоду використання автомобілів на європейській реєстрації в Україні буде неможливим.